Чернігівський центр «Спорт для всіх» вже 13-й рік поспіль проводить сімейну спартакіаду «Мама, тато, я – спортивна сім'я», де дітлахи разом з їхніми батьками беруть участь у захопливих естафетах. Цього року участь у заході взяли близько 40 сімей із обласного центру. В кожній школі та дитячому садочку пройшли свої відбіркові етапи, і тепер родини змагаються за першість на рівні міста. Біля 40 сімей у нас в цьому фіналі приймає. Це дітки від 1 по 4 клас приблизно. 2007-го народження, і зі своїми батьками приходять на наш захід. Це вже фіналісти нашого заходу. А перший етап, я кажу, що так само, як по дитячих садочках, він пройшов по загальноосвітнім школам нашого міста. Після невеличкої олімпійської розминки сім'ї змагались у 5 естафетах. Тут потрібно вміти не лише швидко бігти та стрибати, тут треба вміти віджиматись, кататись на самокаті, стрибати на скакалці та крутити обруч. Все це дійство дуже веселе, але і азартне. Учасники отримують солодкі призи, а найспортивніші родини здобувають кубки. Але перемога тут не головне. Метою спартакіади є пропаганда здорового способу життя серед маленьких і дорослих. Кому, як не батькам, ставати прикладом для наслідування. У нас на Олімпійські ігри це головне, щоб дитина зрозуміла, що є батько, що є мама, що є фізкультура, і щоб сім'я долучалася до себе, до свого здоров'я, ну і до такого активного відпочинку, однією з форм яких є наш захід. Я переконаний, що ці змагання, цей день заповнять на довгі роки і діти, учасники, і дорослі. Я переконаний, що цими змаганнями ви показуєте приклад багатьом іншим сім'ям міста Чернігова, та й не тільки міста, а й всієї України, що спорт – це здоров'я, а спорт, якщо займається ним вся родина, це ще більше зцілює, скріплює сім'ю. Батьки та дітлахи з радістю сприймають таку можливість позмагатись та весело провести час разом. Деякі вже далеко не вперше беруть участь у таких заходах. Дети у нас первый раз поучаствовали, когда-то вот старшая дочка. И с тех пор мы, ну, как бы, ей это нравится. Самое главное, это все для детей. Вот. И, ну, понятно, что показать пример. В прошлом году я был самый старший участник. Но все равно, ну, как бы, нравится и буду участвовать до тех пор, пока детки подрастут. Вже згодом відбудеться і обласна спартакіада. Переможці обласного етапу будуть захищати честь Чернігівщини на всеукраїнському рівні.